Казка за жону, котра хотіла мати бунду. Жили-били чоловік із жоною. Довгі годися вони горбачили на службі у одного газди, а й бо й так нічці не заробили. Рішив чоловік лишити службу і зачати майструвати. А й бо й ремесло му ніч не дало, і на прожиток не стачило. Тараз се бідак думат, чого би не взяти від пана гроші? Він їх має веце як доста, а мені на хліб не застає. Не згрішу, думать си. Він не збідніє, а я хоч як проживу. Закрався уночі у панську хижу і украв гроші. І зшив си міцний міх, дав у нього панське золото та й стрібро, та й запрятав під воду в ріку. Кой жона стямила, že у чоловікася появили гроші, та зачала у ньому лізти з звіданками, що та й виткіть. Не хотів чоловік раз признаватися, а й бо пак раз, кой мало од радости упив, та вшитко жоні уповів. Побанував він пак за то, а й бо було вже пізно. Зачав він думати, як би жону обчалував, аби впіло не було, бо була вона у нього язиканьов із остров натуров. А жона се межи тим зажадала бунду. Таку, геносять паніки з вароша. З дурною жоною ніч не вчиниш. Дай їй бунду та й по всьому. Пішов чоловік у варош за бунду. Вернувся пак на другий день. Жона таку із порогу: «Ну, де бунда?» Чоловік їй відповідать: «Йой, жоно, тобі лем бунда в голові. А за то, že с ночі дощ із прецликів падав, та даже не знаєш?» Тко зрана встав та позбирався на 5 годин упереда. «Іди на двір, увидиш, кільком назбирав». Указав їй один прецлик, а позосталий з тих, що си купив на базарові, та розмітав ацяк по дворові. Жона убігла на двір та й позирать. І заправду прецлики нападали з неба. Узбирала та й банує, жеся не пробудила скорше, назбирала би до засоби та й другі люди. За деякий час жона далі бунду зачала просити. Чоловіків і так, і ацяк переговорює, а й бо бабисько ніч не хоче чути. Даю бунду та й все. Ой, купи ми бунду, каже, а кить не купиш, та я знав, як тя путкувати, уповім панові за гроші. Кампець, видить чоловік, že з бабою се ради не дасть. Пішов далі у варош. Вернувся пак аж на другий день. Позирать, že жона го вже викукує там. Не спить. Кить го виділа, підбігла на двір та й гойкат: «Ану же, давай ми бунду». «Йой, жоно, дай ми покій. У вароші чилять так головує, гріх казати, 2 тижні хліб не везли. А вчора, кой привезли колбасу, та збіглася така глота, ступити не мож було. А тот газда, десь ми в нього робили, підкрався й двозовий, ухопив колбасу та й побіг. А й бо тако його і мили, вели його по варошові, товкли його палицями, тикали йому по путні з колбасу. Подумай сама, це думав би датко за бунду в такий момент. І на сей раз чоловік ся вивалтував. Через якусь добу жона дали бунду хоче, но запріг му ж коні та й ало у варош за бунду. Пішов от кожевникові та й купив шкуру із осла, місто бунди. А й так жона ту бунду нігде на очі не виділа, і шкура й буде в годі. Приніс муж до мій бунду, жона юся нарадувати негонна. І сяк, і ацяк мірять. Любитися. Лиш не дуже ладно сидить. А чоловік і уповів, že то такся бунди й мають носити. Повірила му жона, успокоїлася. Ту й неділя жона ся ледве дочекала. Дуже ся хотіла у церкві в новій бунді указати. Іде си у ослині в шкурі до церкви, а люди од неї вонь отскакують. Прийшли одні церковні служниці та й увели й вон. Вшитко je селося сміяло з ослиної шкури, но порозуміла жона наконець, який дарунок їй чоловік приніс.
розсердилася дуже та й прозрадила жандармам, що то він у газди украв гроші. Прийшли чоловікові жандарми, уєдно з тим паном, вислуховують його. Чоловік ся вивалтовує, каже, що ніч не знає, що жона вшитко се удумала, то не так. Зачали услуховувати жону. Ну, так коли, кажете, ваш муж украв гроші? Йой, та день перед тим дождем із прецликів, відповідає жона. Яким дождем? Перезвідовуються жандарми. Ну, та ті з прецликів, ну, каже жона. Видять жандарми, бреше баба. Зачинав уточняти. Коли, кажете, то дощ падав? У який день? Ну, прошу вас, було то якраз перед тим великим голодом у Вароші, приказує жона. Великим голодом? Звідуються жандарми. Ай, голод. Хіба ви, паночку, не тямите, як істе колбасу украли із воза? Та водили вас пак цілим Варошом. Мене Варошом водили? Завто ж колбасу украв? Чудується пан. Злоснося чудує. Вас, паночку. Ще вам колбасу під ню здівали, палицями вас били. Та тьона дуку здуріла, озлоблено заричав газда. І ся жона чи й помішана. А я вам хіба не казав, чистовані пани, що моя жона сама не тямить, що говорить. Так чоловік перемудрив і пана, і свою жону, і встався при грошах. На сьому, кажуть, цій конець, пес забився у горниці.